Департамент благоустрою звітує, не швидко, але Дніпро стає зручнішим для його мешканців і гостей. Як приклад, демонструють пішохідну частину вулиці Калинової, неподалік від Палацу культури металургів. Тут виклали тротуар плиткою, в тому числі інклюзивною. Встановили смітники та лавочки, висадили дерева. Залишилася, кажуть, лише частина МАФів. Тут стояли таке нагромадження, груда старих кіосків. К тому же эти киоски не платили ни одной копейки в бюджет города. Здесь постоянно были какие-то драки пьяные. Огромное количество здесь было наливаек в этом месте располагалось. Загальна площа території міста, яку за рік спіткали перевтілення – 35 тисяч метрів квадратних, каже Руслан Мороз. Цей тротуар трошки менше 3 тисяч. На його реконструкцію витратили до 3 мільйонів гривень. І, запевняє начальник інспекції, не з міського бюджету. Все це було зроблено виключно за рахунок збору грошей за розміщення временних сооружений на території нашого Дніпра. Ще один об'єкт міського благоустрою, який потребує відновлення – проспект Дмитра Яворницького. Реконструювати його повністю, пояснює пан Мороз, заважає будівництво метро. Почали з так званої алеї художників і нібито радилися із самими митцями. Ті запропонували облаштувати їм спеціальні ділянки для торгівлі, щоб і пішоходам не заважати, але й на газоні в багнюці не стояти. Раніше, так, просто у нас тут земля була вузька, був вузький проход, тут люди йшли, спотикались. Звісно, краще. Чисто, во-первых, здесь смотрится хорошо, асфальт новый. Але кидається в очі нерівномірність уваги до міських районів. Проспект Пушкіна також один із центральних у Дніпрі. Колись був окрасою Чечелівського. Зараз його стан просто гніває людей. У двох кроках звідсіля облдержадміністрація і ями по коліна. Ну як це можливо? Ну у тому році ремонтували там тротуар, і то не весь. До Савченка дійшли і покинули. Вибори закінчились, все покинули. Ну, так не робиться. Так невозможно ходити. Особливо дівчатам на каблуках, так це взагалі красота буде. Тільки ноги поламати можна і все. Ну, тому що він весь в ямках. Особливо темно будеш йти, все це можна споткнутися і вбитися. Ровненько треба було, щоб ухожено було. Тротуарочки. Цього року, за словами Руслана Мороза, збираються доробити деякі локації на Калиновій та Робочій, на Соколі й Тополі. Щодо більш віддалених районів міста, як Чечелівський або житмасиви Західний і Північний, кажуть, тільки якщо буде достатньо коштів. Це можна зрозуміти таким чином, що у найближчих планах їх немає. Якщо ж і ваша вулиця не потрапила в жодні списки на ремонт, а зміни конче потрібні, радять залишати письмові заявки на КП «Благоустрою Дніпра». Станіслав Пивонос, Тарас Іванов, новини 9 каналу.